Сьогодні на засіданні вченої ради академії ми будемо розглядати дуже важливе питання, яке стосується результатів підготовки науково-педагогічних кадрів нашої академії. Академія на сьогоднішній день має затвердженими 560 дисертаційних робіт. Це величезна кількість наукових робіт наших майбутніх науковців, які навчаються в академії за двома зовсім різними моделями, за двома різними постановами Кабінету міністрів. На сьогоднішній день, з 2016 року, ми отримали новий виклик, нову постанову Кабінету міністрів номер 261, яка сформувала кардинально відмінні умови підготовки для аспірантів і здобувачів за новими правилами. Сьогоднішня модель аспіранта – це аспірант, який вільно володіє іноземною мовою, гарно обізнаний в електронних ресурсах, має високий рівень мотивації для високих наукових досліджень. Впродовж всього цього періоду часу в академії впроваджувалися зовсім нові підходи до навчання наших нових аспірантів. На сьогодні ми будемо в перший раз на засіданні вченої ради рекомендувати до нової процедури захисту першого нашого аспіранта, який навчався в академії за новими вимогами. Ми сьогодні проаналізуємо і переваги, які ми отримали, і ті напрацювання, які ми здобули за весь цей період часу. Це не індивідуальна, це колективна робота і колективна заслуга всього величезного, потужного колективу академії, наших академіків, професорів, докторів наук, аспірантів, наших наукових керівників і наукових консультантів, наших кафедр, інститутів, факультетів, наукових підрозділів, вчених рад, спеціалізованих вчених рад. Я хочу побажати всім нам подолати всі ті виклики, які стоять перед нами, допомогти нашим молодим науковцям дійсно стати європейськими науковцями, відповідати міжнародному рівню, дійсно бути людьми світу, але вертатися в Україну, пам'ятати свою альма-матер і працювати на благо, на користь України, і пам'ятати, і працювати, і співпрацювати з нашою академією.